Так, ось такий результат процесу сверління по муках. Трошки було пиняво, прийшлося два рази міняти напрямок сверління. Така от фреза незамисловата. Бажано би було ліпше, але не знаю, видно, не видно. От, думаю, що видно. От, така от фреза. От. І що ж у нас вийшло? У нас вийшла от така штука. Іншими словами, заготовка. З цієї заготовки вона буде впилюватися, потім фрезеруватися повністю і надаватися форми. Діаметр має бути 46, внутрішній діаметр. Стінки по десятці зі кожного боку. Тут має бути відлив, і з цього боку відлив. В цьому відливі тримається кріплення дискового торника. От така штука. Все. До слідуючих разів. Холодно на дворі.